німецький фестиваль Переберії відмінили. Маланкуватимуть у Красноїльську та Вашківцях. Громадські активісти назвали 5 найбільших кнопкодавців 2014 року. Благодійний ярмарок у Чернівцях. Успішні чернівчанки торгували для поранених атовців. Вітаю вас на 5 каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. У Чернівцях біля головної ялинки торгували та колядували. Благодійний ярмарок організували чернівчанки, щоб зібрати кошти для поранених атовців. Добродійники весь крам принесли з дому, ярмаркуватимуть лише один день. Даруй літа щасливі цього дому, господарю. Посуди, картини, речі домашнього декору і навіть буковинські консервації. Так чернівецькі господині під супровід колядок ярмаркували на одній із площ міста. Є помідори, огірочки, є все те, що допомагає, оберігає, скажімо, піднімає імунітет. Перші покупці довго не забарились. Я один бутерброд. Прошу. Дякую. Я закину. Слава Україні! Марія покинула домашню роботу і теж долучилась до доброї справи. Для своєї малечі жінка придбала сувенір. Прийшла спеціально, бо чула про цю акцію, прочитала і спеціально прийшла, щоб долучитися. А пані Аліна на ярмарку обрала дитячу книгу. Сподіваюся, що малий і Карлсон маленьким читачам доставить задоволення. Ну, а для мене це був гарний привід – скриньку кинути купюру. Оцінили в 25, заплатила вдвічі більше – 50. Благодійний розпродаж панські дрібнички організував міський клуб «Успішна чернівчанка». Крам жінки принесли із дому, ярмаркувати збираються до пізнього вечора. І оце з кожної оселі хто що зміг принести, яке нам дороге до душі, ми сьогодні виставили саме так, щоб десь навіть теплом відігріти тих хлопців, задля кого ми збираємо сьогодні кошти. Чернівчанки-благодійниці вирішили передати зібрані кошти на лікування бодай одного пораненого атовця, який нині потребує допомоги у шпиталі. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, «Місцевий час». Війну кнопкодавцям оголосив депутат міської ради Володимир Бешлей і заявив, що зробить все для того, аби викорінити це явище з Чернівецької міської ради. Підтримали його студенти та громадські організації. Активісти навіть оголосили спеціальну премію і назвали 5 піаністів року. Питання кнопкодавства підняли на останній сесії міської ради. Тоді Володимир Бешлей звинуватив декількох депутатів міської ради, що вони в земельних питаннях голосували за сусіда. Міський голова тоді запевнив, що вимагатиме змін в регламенті, аби піанізму позбутися. Зараз працює регламентна комісія, яка розглядає декілька варіантів боротьби з цим явищем. Але Володимир Бешлей вирішив особисто заявити про своє негативне ставлення до кнопкодавства. Найкращий механізм, мабуть, як тут депутат від «Свободи» Калмакова говорила, що краще раз кнопкодав, відрубав руку, більше неповадно буде. Але ми ж живемо в правовій державі, і фактично ті зміни в регламент, які зараз напрацьовуються, вони дадуть можливість хоча б контролювати за процесом і оборотом депутатських карточок в міській раді. А представники громадського руху «Справедливі Чернівці» на базі відеоматеріалів сесії міськради назвали найбільших порушників 2014 року та оголосили про спеціальну премію «Золотий ок». Піаністи року 2014, Олена Калмакова від партії «Свобода», депутат міської ради, Михайло Прозоровський від партії «Фронт змін», Роман Дрін від партії «Фронт змін», Євген Довгий від групи «Відродження» і Ігор Баскевич від групи «Єдність». Нових домінантів, якщо такі будуть, активісти пропонують обирати громаді та долучатися до цього журналістів. А Володимир Бешлей зауважив, що і надалі керуватиме боротьбу з кнопкодавством, а про випадки з минулих сесій він вже попередив прокуратуру. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, «Місцевий час». Ви бачите лише вибухи, окопи та розруху, а насправді на війні є мистецтво, дружба та безліч цікавих образів. Так події на сході України описав французький фотохудожник з буковинським корінням Юрій Білак. Він більше тижня перебував на фронті, спілкувався з солдатами та привіз фотоматеріали, які планує сформувати у спеціальний альбом.
Осторонь подій в Україні, каже Юрій, він бути не міг, адже виріс на патріотичних розповідях свого батька, члена буковинського укурення. В зоні проведення АТО Юрій вдруге. Місяць тому він фотографував Слов'янську, дійшов аж до Дебальцево. Цього разу був в Лисичанську та селі Щастя. Каже, що військові дії впевнено може назвати війною і не громадянською, бо сили надто нерівні. Коли на вас напроти є такі зброї, що навіть України немає, то тяжко сказати, що то є громадська війна. Ну, звичайно, я зустрінувся з такими солдатами, що багато з заходу, але багато теж з сходу. І вони мають брати з шостого боку, то вони воюють один проти другого. То тут можемо сказати, що то є громадська війна. Юрій захоплений від українського волонтерського руху та сили духу наших хлопців. Зізнається, що зворушений тим, що в ситуації постійної напруги, страху та болю вони залишаються людьми. Ну, ми знаємо бомби, ми бачимо ті, коли вони копають, щоб ховатися. Але ми не знаємо, як вони там ззаду жартують між ними, як вони різблять щось, як вони виробляють з корка, знаєте, ту металічну річ на шампанське. Вони виробляють трезуби з цим. То такі речі, то самі на ЗМІ ви не будете показати, але у виставці ми можемо це показати, щоб показати, як люди живуть. У селі Динівці Новоселицького району розпочала роботу ще одна місцева пожежна команда. Новостворена команда буде охороняти від вогню 4 села – Динівці, Довжок, Берестя та Малинівка. Це дозволить пришвидшити надання допомоги місцевому населенню в разі необхідності, кажуть надзвичайники. Нині у Чернівецькій області функціонує 91 місцева пожежна команда, що є одним з найкращих показників по всій Україні. Місцеві пожежні команди у 2014 році виїжджали понад 200 разів на ліквідації пожеж. З них 23 самостійно приборкали пожежі до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Необхідність, звичайно, велика у зв'язку із тим, що ці села є віддалені від районного центру. Є в планах перспективи відкриття ще місцевої пожежної команди. У Чернівцях шанувальники здорового способу життя новорічні свята відзначали святковою пробіжкою 2015 метрів. Акція добровільна, учасників збирали через соціальні мережі. Її робоча назва – розтрусити олів'є. Основна мета – привернути увагу до здоров'я, спорту та підготувати організм до продовження різдвяних свят за ситною святковою вечерею. Чернівцях Діди Морози на новорічні свята не лише водили хороводи та розважали дітей біля ялинки, але й бігали парком, закликаючи всіх дбати про своє здоров'я. Новим роком! Новим роком! Вони святкові дні. Дід Мороз, він же Сергій Васильков – зварювальник, але, каже, спорт шанує. Тому новорічну пробіжку підтримав із задоволенням. Каже, хоч з бородою та в шубі бігти нелегко, але місія важливіша за будь-які складнощі. Щоб підтягувалися молоді Діди Морози, снігурочки теж не лишалися в стороні, щоб все це було гарно проведено. І дітям якась радість. Побачать нас, самі захочуть бігати. Ідея скликати усіх на таке незвичне святкування новорічних свят виникла у Олега. Після першого кругу хлопець запевняє, олів'є вже розтрусилося, почувається відмінно. Чудово, знаючи, що і Новий рік вдалося нормально посвяткувати, і зараз себе чудово відчуваю. Тобто починати треба кожен день, неважливо, яке це число, і завжди можна відчувати себе здоровим. Ініціативу підтримали і відомі спортсмени, зокрема неодноразовий учасник Олімпійських ігор, чемпіон світу та Європи з бігу Іван Гешко щасливий, що такі акції викликають інтерес у чернівчан. Такі акції, інші акції, які стосуються спортивного там, навантаження, щоб бути здоровим, і вони об'єднують людей. І тому такі акції я завжди радий, тому що я і пробігся, отримав море задоволення, тим більше така погода хороша, свіжий сніг, свіжий воздух, знаєте, і бігайте і будьте здорові. До титулованих спортсменів доєдналися найменші шанувальники спорту. Тетяні – 9 років. Дівчинка прийшла прогулятися з подружкою в парку, але не могла не взяти участь у новорічному забігу. Вирішила, що Дід Мороз буде бігати, я також вирішила бігати, щоб бути здоровою. Подолавши основну дистанцію 2015 метрів, бігуни остаточно підготували свої організми для наступної порції олів'є на льодовому майданчику, де ще годину каталися на ковзанах. У нас є у багатьох символізм якийсь, да? Тобто як рік почнеш, так його і проведеш. Плюс, крім цього, знову ж таки, той же тест на силу волі. Тобто вдома багато страв різних, все смачно, все тепло і далі, а ми все залишили і пішли бігати. Учасникам забігу настільки сподобалася ідея таких спортивних заходів, що вони пообіцяли, на кожне свято тепер будуть влаштовувати подібні акції. Зокрема, в День закоханих запропонують пробігтися парами, а на 8 березня спробують підговорити жінок почати готувати свою фігуру до літа. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, місцевий час.
13 січня – щедрий вечір та Меланії. Це другий святий вечір у циклі різдвяних свят. Після родинного застілля дітлахи вирушають щедрувати, а дорослі – маланкувати. У Чернівцях з міркувань безпеки фестиваль «Маланок» відмінили. Дійство планували провести 17 січня на Соборній площі. Причина тільки одна – це питання безпеки. Ви знаєте, що відбулися декілька вибухів останнім часом на Сході, на Південній Україні. Ми прийняли рішення за клопотанням Служби безпеки України та Міністерства внутрішніх справ обмежити проведення великолюдних заходів, де ми не можемо, скажімо так, забезпечити якийсь пропускний режим чи контроль за належний контроль за безпеку. Натомість Переберію традиційно святкуватимуть в буковинських районах. У Красноїльську коляда розпочнеться увечері і триватиме цілу ніч. Зранку маланки пройдуть парадом через увесь Красноїльськ. У Вашківцях об 11-й годині теж відбудеться традиційна Переберія. Цього року там очікують на колективі з Румунії, дітей з Одеси та юженецьких молодичок. Формат Вишкевецької Переберії, щоправда, змінили. З огляду на заходи безпеки, це не буде фестиваль з конкурсами та нагородженнями. Натомість збиратимуть кошти, речі та продукти харчування для військових на Сході. А за правопорядком в місті Вашківці стежитимуть близько сотні правоохоронців. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках, соціальних мережах, Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АС на YouTube. Всього нам доброго!